З подивом побачила зараз у лісі квітучий звіробій. Це лікарська, фітонцидна, ефіруалійна, харчова, фарбувальна, медоносна і отруйна рослина. Звіробій в давнину вважали чудодійним, але його не можна вживати тваринам. При з'їданні звіробою вівці, коні і велика рогата худоба отруюються. Цікаво, що труяться, як правило, тварини з білою шерстю. У давні часи звіробій використовували для захисту від страхів і привидів.